З-поміж трьох проєктів світлової інсталяції втілений в життя варіант обрав особисто мер Сум Геннадій Мінаєв. Монтували водограй силами комунальних підприємств «Міськсвітло» та «Спецкомбінат». Коштувала така краса 90 тисяч гривень. Ці гроші мерії виділили меценати. Він буде працювати тоді, коли включається вечірнє освітлення. Тобто десь з півчетвертої, майже четвертої вечора включається і освітлення, і фонтан. Все паралельно. Місто Суми дуже красиве, і все має бути красиве, і має бути яскраво. В мерії кажуть, світловий фонтан – перший, але не останній подарунок сумчанам до новорічних та різдвяних свят.